Слава Україні! Героям слава! Ні, ну це ті, що іменно воювали з ними. Дуже важливо захищати територіальну цілісність, але дуже важливо також і кращої відповіді для кожного нашого ворога, а також і для друзів України буде наш успіх. Успіх, коли ми будемо знати, що вони віддали своє життя не дарма, тому що успіх – це сильний Київ, сильні міста, містечки, сильна країна. Робота, нормальні умови, соціальні стандарти. Не просто виклики. Потрібно змінювати систему велику, дивнучку, доставшуюся спадок, корумповану. Але це також війна. І я вдячний кожному з вас, кожному, хто зараз прийшов вшанувати пам'ять, за те, що ви далі працюєте. За те, що ми будуємо, захищаємо нашу країну. І переконаний в тому, що Мирослав не пішов. Він завжди залишається з нами. Настільки довго, наскільки ми пам'ятаємо його.